Не. Зараз немає, тому що на кожному стоїть такі. Ну от власне, для нас дорого випуск. Заїжджають до нас країни, я не звичайно. Але я так протестував, у нас ще буде їздити. Кажу, скільки? Ну, років два ще буде їздити. Я кажу, це з Польщі. Це поляк, польський лісничий їздить на такій тачці. Дотягуємо ми ключів приїзду в Хмельницький, все покаже. Іра, ти зараз сядеш на капоті, будеш сидіти фонариком. Ну, жиром вже жилує нема. Мало що. Зранку хлопці там сватися з моїм Степаном лазили, зараз нічого там не знайшли. Генератор, безперечно.